Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. В одному із сіл на Смілянщині оптимізують школу. Як до цього ставляться учні та батьки? Поки не закінчиться війна, я не бачу в цьому сенсі. Рятувальна місія на Херсонщині. Як допомагали місцевим черкаські рибоохоронці? Був перельот, і при нас човен, той, що війшов перед нами, то все розлетілося. У Золотоноші відкрили спеціалізований кабінет для жінок. Які послуги там можна отримати? Оце безбар'єрний доступ до кабінету, де вона може обстежитись. Цвітківську школу, що на Смілянщині, оптимізовуватимуть, бо громада не спроможна її утримувати, розповів Суспільному очільник Городищенської міськради Володимир Мирошник. Там із 1 вересня не буде 10 та 11 класів. Батьки таке рішення не підтримують. Зі слів матері дев'ятикласника Ольги Кальненко, його ухвалили зненацька і без попередніх обговорень. Детальніше про цю ситуацію у сюжеті Наталії Черкашенко. Поблизу Цвітківської школи збираються батьки старшокласників. Із вересня їхні діти їздитимуть до сусіднього села, а хотілося б, щоб вони довчилися в рідних стінах, каже мама дев'ятикласника пані Ольга. По-перше, дитині потрібно встати дуже зарані, проїхати дорогу, сісти на навчання, непонятно, коли воно те навчання закінчиться, подолати той самий шлях назад. І ще з вечора робити уроки на наступний день. Про зміни дізналася від адміністрації закладу. Та вважає, що вони не на часі, додає жінка. Поки не закінчиться війна, я не бачу в цьому сенсі реорганізації цієї нашої школи. Син пані Ольги, Іван, говорить, що хоче залишитися в цій школі. Тут остануться мої друзі, близькі, з якими мені комфортно. Мала надію, що її донька закінчить середню школу тут, і Віталіна Каплун. Каже, особливо переймається за здоров'я дівчини. Вона в мене трішки така хвороблива, і коли їй стане погано, мені треба буде летіти. Єдиний вихід, говорить, бачить в тому, щоб закінчити 11 клас тут. Я буду йти до кінця, відстоювати це, скільки можна буде. Про свій 10 клас розповідає вчителька фізики та інформатики Цвітківської школи Світлана Хамаза. Дівчатка відмовляються переходити в іншу школу і говорить про те, що вони будуть вступати до інших навчальних закладів. Що для мене це, наприклад, саме більш таке хвилююче. Чому таке рішення стало для батьків шоком, пояснює житель села Микола Климанко. На наш запит нам дали чітку відповідь. Голова ОТГ Мірошник. Що реорганізація закладів освіти мають проводитися у чіткій відповідності до чинного законодавства. Тому без громадського обговорення та чіткого економічного обґрунтування питання реорганізації навчальних закладів виносить на розгляд сесії Городищенської міської ради не буде. Ніхто з людьми не говорив про це, нікому про це не повідомлялося. За словами директора закладу Петра Мотузки, із 1 вересня школу оптимізують. Це означає, що тут не буде 10 та 11 класу. Ці учні будуть навчатися в іншій школі. Такий процес вважає неминучим. Із 2017 року в Україні вступила в дію реформа освіти. Ми до 2027 року перейдемо на 12-річний термін навчання, а для цього сформуються ліцейні школи із профільними класами. 1 червня у Городищенській міській раді було проведено планове засідання профільної комісії, яка відповідає за освіту. І на цьому засіданні піднялося питання по оптимізації навчальних закладів. В тому числі під процес оптимізації попадає і наш навчальний заклад. Натомість очільник Городищенської міської ради Володимир Мирошник ситуацію коментує так. Уже понад рік розміщена інформація так про це оптимізацію на сайті як відділу освіти, так і міської ради. Зменшили в нас освітню субвенцію в минулому році на 10% нам, на 5 мільйонів. З нами ж ніхто не обговорив, і я розумію, бо на це треба фінансові ресурси. Держава зараз в такий складний період має бути вирішити відповідно до можливостей. В цьому році нам також на 5 мільйонів зменшили освітню субвенцію, яка йде на оплату праці педагогічних працівників.
У школі навчається понад 112 дітей. 16 із них – учні 10 та 11 класу. Вона не є малокомплектною, але утримання школярів тут обходиться задорого, пояснює очільник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. В даному закладі, за нашими даними, навчається 112 дітей. Цей заклад не є класично малокомплектний, тобто понад 100 дітей – це вже не малокомплектний заклад. Але очевидно, що утримання одногучня в такому закладі є понад 51 тисячу гривень в рік на дитину. І якщо середньо брати по цій самій громаді, в них там біля 33. І в цілому по області також там в межах 30-28 тисяч гривень на одну дитину. За словами Валерія Данилевського, 10 та 11 класників Цвіткового із 1 вересня готується прийняти Орловецька школа. На поповнення вже очікують, розповідає її директорка Оксана Миколенко. Проектна потужність закладу освіти дозволяє це зробити, тому ми готові прийняти всіх учнів до нашого закладу. Наталія Черкашенко, Суспільне новини, Черкаси. За словами очільника обласного управління освіти Валерія Данилевського, минулого навчального року в області ліквідували 9 освітніх закладів. 11 призупинили свою діяльність і 52 заклади понизили ступеневість. Натомість наступного навчального року прогнозують ліквідацію 9 шкіл, 5 призупинять свою діяльність і щонайменше 20 понизять ступені. Рятували людей із затоплених будинків, перевозили човнами до безпечних місць і все це під обстрілами. Інспектори Черкаського рибоохоронного патруля вирушили на Херсонщину, як тільки випала нагода, розповідає один із них Юрій Наконечний. Враженнями поділився із Тетяною Ревою. Там, де тролейбусна лінія йде, то ми піднімали його, це щоб пропустити на тролейбусну лінію. Таких відео в телефоні головного державного інспектора Черкаського рибоохоронного патруля Юрія Наконечного кілька. Кожна – це історія чийогось порятунку. Ну, дивіться, пару жіночку ми забрали, вона була незряча, геть незряча. Це 86 років їй було. Тоді вони стали не лише бабусиними рятівниками, а й очима. Потрібно їй казати, що там одна ступенька, друга ступенька, зараз почнеться вода, ну, людина незряча. Далі на човен і до затоплених під'їздів рятувати із водних пасток мешканців багатоповерхівки. Теж їй там 80 років, то вона майже не ходяча була. Там глибоко було, що ми і з жилетом її витягували. І це під російськими обстрілами. Був прильот, і при нас човен, той, що війшов перед нами, то все розлетілося. Тоді інспекторам рибоохоронного патруля вдалося врятуватися. Більше 2 часов не могли вийти назад на берег. Їхні безпілотники руські літали, тому що там небагато місць, куди можна звозити. Бачили все, вони дождалися моменту, коли б саме більше і туди цілили, іменно туди. Юрій розповідає, звуки вибухів чує не вперше. Бойовий досвід чоловік отримав ще 8 років тому в антитерористичній операції. Цього разу виклики були іншими. Потрібно човна прив'язувати, тому що це течія йде між домами. Ми ж бронежилети і каски ж не можемо діти. Він важкий, якщо десь буде рядом приход, то можна і втонути. Головний інспектор говорить, планує знову повернутися на Херсонщину. Каже, знає, що там чекають. Ми там залишили свої речі, 2 човна своїх із Черкас ми залишили. Ждемо вказівку. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкас. У Черкасах до суду скерували справу черкащанки, яку підозрюють у співпраці із представником спецслужби Росії, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. З її слів, жінка передавала розвідувальну інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території Черкащини. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили їй про підозру. У квітні цього року співробітники СБУ затримали агентку у ході спецоперації. Зловмисницею виявилась місцева мешканка, яка потрапила у поле зору представників ФСБ на початку повномасштабного вторгнення. Представники російської спецслужби дистанційно залучили її до негласної співпраці. Крім того, встановлено, що фігурантка поширювала у забороненій соцмережі ВКонтакті фейки про війну в Україні та пропагандистські матеріали з виправдовуванням дій окупантів. І вдень, і вночі постраждалі від насилля жінки у Золотоноші відтепер можуть звертатися за медичною та психологічною допомогою до спеціалізованого кабінету. Його облаштували на базі багатопрофільної лікарні, оснастили сучасною технікою, а цілодобову допомогу тут надають кваліфіковані медики, розповіла Суспільному представниця Українського жіночого фонду Вікторія Носуля. І додає, таких кабінетів нині в Україні вже 20. Більше у сюжеті Вікторії Будовіцької.
піднімається, так же воно і опускається, тобто на потрібний нам рівень. Чергова лікарка акушерсько-гінекологічного відділення Ольга Довбня показує сучасне ліжко в новому кабінеті. Зручно пацієнтам, як я можу подивитися жінку, так як раніше це відбувалось в кроваті. Ну, ніяк. Окрім оснащення, каже, має значення і вдале розташування кабінету. Використовується як надання невідкладної допомоги гінекологічної, діагностичний кабінет. Рядом приймальне відділення, людину на каталці, в кріслі, ми транспортуємо до цього кабінету, дуже зручно оглянуть. Функціональне крісло, яке можна опустити. Ольга Довбня – одна з чотирьох лікарів, які пройшли навчання, аби надавати допомогу постраждалим від насилля жінкам, розповідає директорка лікарні Лариса Насальська. Всі вони чергові лікарі. Якщо ми говоримо про насилля, то в основному насилля привозиться в вечірній і ночний час. Тому ми вивчили чотирьох лікарів. Навчання лікарів та облаштування кабінету організував Український жіночий фонд, розповідає координаторка благодійної організації «Жіночий простір» Вікторія Носуля. Для жінок та дівчат, які постраждали від насильства, якщо вона переживає, що хтось дізнається, не може піти на огляд, оце безбар'єрний доступ до кабінету, де вона може обстежитись і отримати допомогу від лікарів. Так. У новому кабінеті приймають не тільки жінок, постраждалих від насильства, говорить завідувач відділення невідкладних станів Олександр Шевченко, а й з особливими потребами. Це зручно, в першу чергу, для пацієнтки, для жінки. Лікарня обладнана з усіх сторін пандусами. Якщо навіть є жінки з особливостями, особливими потребами, то їм не доводиться долати якісь перешкоди, якісь перебирати маршрути. Все це тут, все це зручно. Вікторія Будовіцька, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Зануритися у світ мов, поглибити знання та отримати задоволення. Така ідея мовного табору у Черкаській гімназії номер 1, розповіла Суспільному його керівниця Наталія Хворостанцева. Відвідують його 55 школярів, із них 20 учні із інших шкіл. Діти поліпшують знання з 4 іноземних мов – англійською, французькою, німецькою та іспанською. Чому залучили до табору, окрім вчителів, мовників старшокласників закладу, розкаже Ірина Філенко. Щоденно перед початком занять у таборі кілька загальних правил для виконання. Come in time. Do not forget to do what? Приходьте вчасно, носіть комфортний одяг, вимкніть свій телефон. А далі вже спільна руханка для настрою. Are you ready? One, two, three. Clap your hands. Потім робота у групах по різних локаціях. Ось ця називається тімбілдинг, у перекладі побудова команди. Її менторки – учениці гімназії Поліна Корнієнко та Яна Дарій. Ми спрямовуємо свої зусилля на те, щоб об'єднати учасників табору, їх згуртувати. Тобто ми даємо їм різні цікаві активності, різні ігри, щоб вони між собою здружилися. Це досвід і було цікаво спробувати себе, можливо, в певній сфері попрацювати з дітьми. Тому коли мені запропонували, то я майже без вагань погодилась. Ми знімаємо маленькі фільми з дітьми. І у процесі яких розігруються сценки у театральній групі. У ролі ковбоя – учень гімназії Єгор Астіоненко. Зараз будемо знімати міні-фільм про цирк «Я ковбой номер 2». Між мовними заняттями є спортивні паузи. Це заняття на вулиці та настільний теніс англійською. Всі правила під час гри оголошує ментор Тарас Барабаш. Ми ж граємо вже понад 4 роки в школі, постійно на перервах, ми знаємо правила, спілкуємося з деякими навіть матчами. Звісно, ми знаємо правила, єдина проблема була трохи знайти лексику англійською мовою, бо правила ми знаємо, пояснювати там якісь терміни, там якісь подачі, це все треба було вивчити. Серед учасників – учень Черкаської школи номер 34 Максим Серебрянніков, який ділиться враженнями. Нормально, тільки не хочеться вставати. Інколи у нас німецька є, але більше всього англійська. За словами керівниці мовного табору Наталії Хворостанцевої, у виборі активностей орієнтувалися на дітей 6 по 8 класи. Діти мають можливість відвідати різноманітні сесії. Це драма, де вчаться і контролювати емоції, і грати, як справжні актори. Це сесія віртуальних турів. Також у нас є тімбілдинг. І ця групка у нас дуже така успішна, тому що нам допомагають наші учні 9 класів. Ми їх називаємо helpers. Ще у нас є European Files, де діти вчать інформацію про Європу, прапори різних країн. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне, новини, Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щастить!